Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляд представлені MTAG джинси Tactical GN1 Cardura Regular Fit. Модель Tactical Gen 1 Cardura – це ідеальне поєднання звичного для вас стилю casual з функціоналом тактичних штанів. Завдяки матеріалам та конструкції ці джинси стануть вашим вірним спутником при повсякденному носінні, тренуваннях на полігоні, а також при виконанні тактичних завдань. На матеріалі, з якого виготовлені джинси, варто зупинитись детальніше. Адже саме в ньому полягає головна родзинка цієї моделі. Джинсова тканина Cardura Denim більш износостійка, ніж тканині в традиційних джинсах з бавовни. До її складу включено нейлонове волокно для поліпшення міцності та зовнішнього вигляду, без шкоди для її комфорту та стилю. Таким чином, зносостійкість даного матеріалу збільшується в 4 рази, що вкрай необхідно для одягу з тактичним функціоналом. Джинси мають 4 кишені спереду, 2 досить низькі в різні, де без проблем поміститься телефон, та 2 глибокі брюшні, посилені додатковим шаром тканини по зовнішньому краю для кріплення ножа або ліхтаря на кліпці. Ззаду джинси мають 2 класичні накладні кишені, а також додаткові кишені для переносення зброєвих магазинів по одному з кожного боку. Розрахований в основному на магазині М4, але цілком вміщають собі також магазини серії АК. На колінах джинсів були сконструйовані спеціальні витачки для зручності при активних фізичних навантажень. Джинси застібаються на гудзик канадського типу і блискавку UKK світового лідера з виробництва фурнітури. Класичний пояс має лямки для ремені шириною до 5 см. Отже, джинси Tactical Gen 1 Cardura Regular Fit завдяки високоякісним матеріалам та фурнітурі стануть відмінним варіантом для тренувань, використання тактичних завдань або ж при повсякденному носінні. Підписуйтесь на наш канал. Дякую, що були з нами.